Ой, ребятки, привет. Це капец. Так, это теплые, такие теплые спортивки. Торговля в лед. Так, это, значит, 10 трусов Запорожья. Там и Кельвин Кляйн, и Зара. И все, XL, только одни XXL. Вот. И такая пума. В общем, это все ушло. Так, 10 трусов сюда, їде в Запорожье. 10 трусов їде в Конотоп. Так, ці труси ще залишились. Так, тут труси в мене в пакеті, щоб ви не думали, що я шучу. От, 10 пар трусов. Тобто 25 пар трусов. Пожалуйста, по 100 гривень. Прекрасні труси, що не носить. Так, ця косуха виїжджає в Дніпр. Косушка. Пішли, зайка. Все, оніксові стаканчики, сумочки, кошельки. От залишився один кошелек. От і сумочки теж цю забирають. Вот, и аппарат для давления, короче, все пішло. Сейчас уже второй пакет, вот це капец, трусы улетели, вот 10 пар и там 25 пар, 3500, нихера себе, шо, плохо? Офигеть, миллионеры. Так, Александр пишет, сколько сумочка через пояс? Я кажу 200. Каже, скільки кидати? Я кажу 200, можеш більше. Він каже, кидаю 300 і мені привіт передаєш. Саша, ти пам'ятаєш, привіт тобі. Ой, я голий. За 100 гривень, каже, 200 за сумочку, 100 за привіт. Все, Саша, все чесно. Ну, не в трансляції, в відео. А що мені? Так, в Запорожжя труси йдуть, єсть. 10 пар трусов. Все, погнали. Есть. Передашь привет Александру Борзенко. Саша, привет тебе от меня и Томаса. Вот он бы тебя так кусил бы. Вот так кусил бы тебя. Вот так, чок-чок-чок. Зайчик, торговля идет. Мы торгаши с мамой при рождении. Нахрена нам той театр? Ты агроном, да? Мы торговать любим. Коля вчера убирал, ребята. Коля вчера убирал, старался. Ой, мама дорогая. Все распродано. Осталась маленькая серая, маленькая черная, маленький пломбировский кошелек, перчатки, радио, две куклы. Эту куртку сейчас забирают, вот это вот, за это. И осталось вот это пальто. О, оно шикарное. Но за 8 было куплено, за 5 отдается Марко Поло. Я показывал уже. Вот. 52 размер. Там размер вот. На якогось мужчину. Косухи нема уже все. А, халат еще. О, халат. Тефаль, все это продано. Трусов 30 пар. 35 пар. Ой, там уже какие трусы были, Коли. Всі подряд пішли. Колонка всю. Томас. Тебе ні. Тебе не за які гроші. Ні. Добро пожаловать, ребята, в барахолку. Алло, мама. Мам. Мама. Ага. А что ты тут сидишь? По 50 рублей вкинь, мне надо сейчас до Шевчук звонить. Мы договорились, что сегодня на 3-4 часа она мне скажет, коли мені на кафе Ну, я їй напишу вайбер, вона скаже. Ну, напиши. Час мені нема, коли. Так, сину. Виключи телевізор, во-первых. Він оре А на ти всю тебе не Івановську. виключив? Ні. Тю, я ж вроді Ні, виключив. не виключила. Ну, зараз, Так, я на це паузу скритки я поставила. Там вона зайшов, стала. положи Все. просто. Я тільки сюди Так, зайшла. все, Сиди на сейчас. пару, сину. Думаю, сразу на пару, щоб не забудь. Бо мені треба ответ, якого числа. Вона каже, у мене один телефон. Я тільки на один телефон. Ну, думаю, ладно. Так, сейчас. Так ты свои еще не отправлял? Нет. Нет, да? Он понасобирал тебе, Да. да?
Сейчас будешь вести. Ну давай хоть трошки, може, синок, щось у мене забереш. Я сьогодні наверх там ставала, ну не все. Мені чайний сервіс треба достати. Тобто кофейний в мене є. Це ужас. Вещей багато, так? Да? Ужас. А ти стільки купляв, тепер всі не трать туди-сюди, а трошки складай. Трошки складай, синочок. Може прийдеться нам, хто його знає, де буде завтра, післязавтра. Ми нічого не знаємо. Отаке положення тяжоле в країні. А ти відкриточки взяв. Бо в мене і нема, синок, які були, ти взяв. Кому треба підписувати, якщо я треба, я буду підписувати. Можуть так. Любі брати, можуть такі. Так, що тут, синок? Ой, підожди, що я продав, я вже не помню. Ти сказав, що в якому магазині, я так тобі зробила, бачиш? Та ну це капець, ти, звісно, обустроїлась капітально. А, ну ти ж не заходиш у кімнату, думаю, Зіна до мене не ходить. Я ж не буду кожен день тягати, в мене нога устала сьогодні. Про їх скок наверх, ти що? Дивись тільки чашок. Чашки по 30 рублів, люба, красиві, нові. У мене на кухні 8 чашок, якими я пользуюсь, а отут 8 продаю. Так, да, копілку спрашують, ви показували мамі копілку з котом, вона робоча, робоча, тільки батарейки треба. Так, да, навірно, да. Ви знаєте, що я скажу, робоча, щоб, щоб не вийшло, да, що як з тим собачкою. Тут ось закривати. Якщо нормально, вона працює, ви отак ставите сюди. Мам, подожди, я сейчас, подожди. Копієчку сюди, він от головку піднімає, лапкою затягує, щось каже. Скільки він? Так, подожди, мам, не знаю. Давай я буду записувати собі. Подожди, мені своїми днями не треба мішатися. Ти там свої речі купляв, скільки тебе було. Ти більше купляв, як дарили. Страшне. То, що дарили, ти пороздавав сразу, кому треба, кому й не треба, підряд. А то, що ти купляв, фірма хороша, це понятно. Так, подожди, лампа жовта, це ми продали, так? Вот по вона, от лампа продали. Ще знайшла. Ага, покажи, яка лампа. Вот, вот, красива, ага. Нова. Щас, щас, синок. Щас, щоб не на одному, бо не влазить. Вот, і вся робоча, я включала. Роба, ага. Та була без так, лампочки, ага, ця з лампочкою. Гриль, ага, пішло. Значить, красну рубаху я продав, пума куртка продав. Тарелки з рисунком. А, тарелки з рисунком. От ці тарелки. От ці 4 штуки. А, 4, почому? Це хороші. По 200 я продав. По 200, маловато, треба було 1000 брати за їх. Дуже хороше качество. Мама, ну, ладно, ладно, чорт з ним, де дешевше, де дороже. Хрен з ним. Хорошо, а я думаю, якщо не куплять, оставимо собі. Тобі дам. От, 4. Ой, ой, ой. Давай, розхекай їх там прямо. Ні-ні-ні. В магазині лавки. Та не дай Бог, ти що? От, красавці. Качество хороше, вон там написано, все, що хорошо. То подивись, да. Это не прості тарілки, кепка що котом, дешеві. Ні. Так, пишемо, так? Да? 4 тарілки. Кепка так, щас, котом продана вже. Так, щас, синок. Котика, стільки ти продав, так. Котик? Якого котика? Ось. Я ще не продав, питають. Уже продав. Ти швидко. А, все, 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 все. Так, 4 тарілки. Да. 800. Дальше. Так, салатники. Оті два салатника. Большой и меньше, которые стеклянные в коробке ото у тебя. Вон там сзади. А, вот здесь, да? Да. Так я туда ще добавила. Ще... Мені два надо салатника. Сейчас, сейчас, сейчас. Вот есть. Вот это. Одинаковые два. Такие. Там один больше, один меньше должен быть. Ну, а ще який там внутри? Сейчас покажу. Ты же сегодня достала. Там вот этот большой, вот этот, мы об этом говорили. Спасибо. И маленький, да. Вот это я продал, все. Так, сейчас вот это, еще якось. Вот это, да, вот эти два я продал. Так, а тут две одинаковые. Одну, значит. Значит, вот так. Вот это ты продал, сколько это? Да, подожди. Вот это все 1200. Так, салатники, стаканы и книга трех сестер. Вон там вот. Подожди, на вот это ложи на тарелки. Сколько это? Набор стаканов. Сколько это? Две салатницы. Я тебе сказал, сколько? 1200 вместе. Две салатницы, стаканы и книга. Салатницы, стаканы. А какие стаканы? Вот те, что ты показывала. По-моему.
Книга 1200, да? Да. А что я показывала? Вот сюда. Да. Вот сюда, подарочек. Да. Я сейчас... Нет, не эти. Не эти? Так, а какие ж? А какие ж сейчас? Какие ты показывала вчера? Ну, вот эти. Не. Вон, вот эти стаканы, вон перед тобой. Вот это, да? Да. Так это ж не стаканы, это фужеры. Ты хоть правильно называй. Фужеры. Фужеры. Я тебе сказал, все вместе, 1200. Все, написано, все. Сколько можно? Фужеры, стики, ты кажешь, и книга оця. Подпиши книгу. Так. Оця книга, да? Да. 1200. Так. Як написать? Як звать хоть? Наталья. Есть. Ну це і все. Щас. Тебе більше нічого не взяли, мама. А мама тут виставила. Виставила і Станіславського, і Казанбаран, і щасливий повар там. І як бросить курити. Лето Господня тайне шведська сова лучше блюдо. Тут і Зикіна, і хвост детектив для кошки в ній людей. Це інтересне. Там катастрофы, великие магия ужаса, великих сокровищ. А что ты так мало? Я же еще нову руку подносила. Вон пароварка у меня. Пароварка. Он еще стаканил. Какая у тебя пароварка? Где? Что ты имеешь? Вон она, вот. Какая вот. Пароварка? Это кастрюля с пароваркой, да. Там три кастрюли. Пароварка, мантоварка. Мантоварка. Давай потом покажем, такие... если хочешь. Вот такая матрешка. Да, там их несколько штук сидеть. Вот это вот шкатулка, вот это гомель мне дарили. 6 стаканов в городах Белоруссии. Вот это. А ну, подожди. Показывай. Показывай, все новое. Вот такая. Как оно новое, как уже готовлене? Кто я? Вот я ну, подивись, это новое или готовлене? Ну, подивись, говорю, глаза открывай. А коли мои? Ну, глаза открывай. Ну, ладно, черт с ней. Ну, я глаза открывай, просто тебе да, говорю. Ну, отдавай, все равно. Все, все. Сколько вот ты хочешь? Пароварка, я не знаю, сколько за ней. Сколько за эти? Ну, мы готовили, если даже готовили. Сколько, говорю, денег, что ты готовила? 800. Хорошо. Еще не берут, нет, да? Давай. Как могут брать, как я только показываю? А, ну, видео все, снимаю. Все, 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 все. Еще не берут, уже берут, очередь стоит. Ой, блядь. Уже очередь за кулисами. Так, ладно, Савел, не кричи на мене. Так, не кричи. Ще не би, уже беруть. Прибавилися. І тебе забрали. Ось оці хороші нові. Дивися. Одна така, друга більша і оце. Вони не нові. Як не нові? А так, не нові. Та йди не розказуй, що ти мені вони в роздівалку. Ну де це нова? В роздівалку. Ну оце може нова. А, оце може. А то, що я з ними ділила? Просто емалірована миска. Емалірувані, так. Нові. Нові. Звісно, нові. Шо нові, як і ти, тісто, ложками він подраті. Не місила, не міс тісто. Якщо от це ось додавилось, це дешево віддаю. Це мої дві. А то нові мені дарили два штуки. А вони ще два латочка, не чотири латочка. Так, ото нові совершенно. А це дивися, тут чуть-чуть, дивись. Я показую, не брешу. Дивися, що тут? От, от трошки, от трошечки, от. А це взагалі чисто, от. А то ті дорожі, а це дешевше. Це таке не можна продавати оце. Оце я сіймалю там внизу повторябана. Ну, це давай мені. Це вже я все. Собі оставлю. Це не можна пользуватися. Так, звісно. Емаль, якщо слізла. Так, одна там п'ятнишка. Так. Правда, що? Оце мені 173 гривень. О, це хороші тарілки. А це, ото мені це дарили Міла. Набор, дорогой. Це Міла дарила. Германія. Внизу блюдо здорово. Блюдо. Блюдо здорово. Підніми, покажи. Блюдо, це для десерта. 6 тарілочок і чашечка. 6 от тарілок. Це хороший набор і качество. І вони різні. Це не гамняне. Красиві, дивіться, видите? Які. А тут ось ось Баварія. Бачиш? Грушки є. Не ори, не ори, не ори. І виноград. Три такі. Мама, ти ореш сильно, двері відкрита. Да. З паглидом тарілки. Три, сіть.
3 штуки виноград, слива. Гориш, ти що, на базарі? Ти на базарі, ти в під'їзді. А ти ж казав, що як на базарі. Так як на базарі, як он на базарі? Тарах ти ж на всю Івановську. Все, не кричи, будемо тихенько. Закрив двері, правильно? Чорті шо. Ти вчора на всю Івановську. А це каструлі? Це каструлі нові. От. Нові, звісно. Це нові. От це новий набор, так. Да. Ти бачиш, що запечатано? Бачу. Ага. Стара. Я стара нічого вон. Не продаю. Вон. Раз, два, три каструлі. Подивися фірму. Чупять написано. Подивись. Ну. Побий мені, побий. Побий. Постарайся. А побити. Вони з кришками? Да, ну, а як? А де кришки? Здравствуйте. Тут, мабуть, ж перевернуті. Це ж не я їх пакувала. З кришками, звісно. А, да, там. Да, кришка ну, эмалирована, да-да. Все запечатано. Ну, надо знать. Ну, так я ж кажу, все, їх 5 угу. каструль. Їх 5, не 4. Хорошо. Нарисовано. Давай сюди. Не 5, там 3 їх. Ну, де 5, як 3? Мама, назад... Значить, менше там. Где давай там? Розкриємо. Розкривай. Я вижу 5, у мене глаза на місці. Якщо в тебе не на місці, то в мене на місці. Тільки ж ти не побий, Ємаль. І де там ще каструля? Кришечки. Пока держи, своє не докаже, держи. Пока своє не докаже, не спокоїться. Раз, да, звісно. Раз. Лучше подивитися. Писав я Юлі. Як ти сказала. Юлі. Який? Який? Едіковий. Ну що? Що? Вона теж каже, як мобілізація, він не став мені писати. І не відповідає. Тоже саме сказала. А-а-а. Ну, а прислав їй хоч трошки? Ну, то як прислав і все, більше не прислав. 100 тисяч, да? Угу. Диви, які красиві. Красиві, так. Да. Вона каже, не... Дивися, так скільки, 3 і не більше, а? А ну дивися сюди, і що ти со мною споришся? Нарисовано 5. Значить 5, ладно, запечатуй назад. Да. Тільки, не, тільки на, не так не ложи. Не ложи так, бумагу на землю. Вот, тепер эту. Не бий, Ямаль, акуратно. Так, тепер. Не як мародерка. Це ж ти мене заставив, ти ж мені не віриш. Оту кастрюлю тепер, бумагу. Сверху бумагу. Тепер оту кастрюлю став. Ні, кастрюлю спіла, так. Я знаю, я ж нахилюсь за мною. Сверху, акуратно. Тепер бумагу. Оцю кришку. І оту кришку. Все. Фу, треба було розробити. Ну, треба було подивитися, що ще. 5 кастрюль. Так. Хороший набор, між прочим. Тепер я тут засуну. Це блюдо з тарілочками хороше. Засовуй. Ой, слава Богу. Все. Слава тобі, Господи. Все. Так. Красиво. Оця ета. Сахар. Красивенная. Санелка, поклади там в угол. Держи хорошо. Ого. О, так. Есть. Так. Оце блюдо. Оце дуже красиво для конфет, ти смотри, угу. симпатичне. За скільки? 500 гривень. Да, не менше. Хороше. Ваза, якої Серегу по голові довбав. Це вона. Оце саме ця ваза. Така краса. Я її запомню. Це в мене на полці було. А взагалі далі хрусталь виставлю. Мене куча. Це 1000 гривень. Роздівалки, да. Реліквія. Так, от ця копілка продається. Да, да. Мадам. Мадам. 400 гривень. Да, от це. Це копілка. Досточки почем? Я не знаю, ти брав недавно, не знаю скільки. Я не помню. Не знаю, мам. Досточки ось така для чашек. Ой. Три лоточка. Отакі. Це нові, я тільки відкрила. Ось, синок, дивися. Ага. Я тільки відкрила, от вона. От вони. От,
три штуки. Красиві, ніжні, голубі. Ага. Бачиш, три. Ага. Все держава. Що тут ще? Тарілки оці, ото ще салатники. Оце тарілки. Да, ось і матрюшка, така заварник, форма. То заварник. А це в духовку, це хороша. Та форма гривень 700 стоїть. Скільки? Гривень 700-800. Ну і будемо ставити. Я таку за півтори купляв. Мені зараз ціни не ставить нічого, ти запомниш, що ти кажеш. Куди я знаю, мам? Може запис. А от ціна яка. Може, так, да, це заварний хороший чайник. Новенький. Не скажи, що брали, готовили. Нічого. Сітічка я внутрі. Угу. Та, ти що, каніш. Що ти робила сьогодні? Оце тягала. Який сахар? Сьогодні скільки в мене? 10, по-моєму, да, сьогодні. А вчора? А вчора було теж 10 з хвостиком. До хера. До хера. Так а що ти жреш, що до хера? Давай, може, запишемо, Самвелка. От ці для фотографій стіки. Я казав в відео, хто хоче, це для дерева. Стіки? Не знаю скільки. Я казав. Казав, у мене нічого не записано. Мені треба записати. Так, скільки чайник, синок, оцей? Так, шлем рюкзак. Чайник заварной. Я собі запишу, щоб потім, якщо продавати, щоб ми вже знали. Пароварка. Там ви сказували, що ми опустились ниже, ниже плінтуса, типа. Чого? Що продаємо віщі? Аж сік, а те, що віддавали даром, вище плінтуса? Вам усе дай даром? Ні. Мені самі треба. Мені стільки на таблетки треба. Страшне. Таблетки, прокладки, чайник треба, ковшик треба. Де дешевше, де дороже продаємо. Опустились ниже плінтуса. Ага, чисто ми вбили когось. Я вам кажу, нічого не шліть. Тому що я собирала... Так хто що шли? І зараз ніхто нічого й не шли. Я собирала 4 роки, де купляли, де дарили. У мене і внучки є, і дочка, і синов'я. Така все собирала для себе. Шкатулка, давай, скільки шкатулка? Та буде 400. Шкатулка, 400. От такі стакани люмінар. Тепер от ці стакани, стакани. От. 500. Скільки? 500 хай будуть. 500. 6 штук. Так, тепер білоруські стакани. Де вони? Руські, білоруські стакани. Вот вони. З городами. Ручка з петушком. Це разні, ну всі нові, зверху достали. З янтарем, Калінінград. Всі дуже хороші. Саме. Ота картина ці... Калінінград, тисяча, хто хоче, беріть. Ага. Отакий этот поднос. За 200 гривень. Картина з цим, з янтарем. Це щось таке, я не знаю, що да? На нього виливати. Тарем, з сеточкою. Може мить щось, овощі. А білоруські стакани, по чому, синок? Ну хай 300. 300? Да. 300. Щось така рівночка. А ось стакани. Різні города, видите? Да, то всі города. Могилів, Вітебськ, Гродно, Гомель, Мінськ. Там вони ззаді. А, ось стакани. Хрустальні. Скільки? Я не помню скільки. Скільки їх? 6 штук чи більше? Не знаю, мам. Ось ми такі з блюда якісь, бачите? 6 штук. А це чашка, це як піалочка для варення. Це этого десерта. Це сюди, туда це набор, в набор. Чашка, блюдо, 6 тарілок. Очень хороший набор. Ти поставив за стільки чи ні? Ні. Ні, треба поставити. 6 тарілок, 6-2 тисячі. Ну це буде 1500 той, да, набор. Так, полтора. 1500 буде набор. Щас. Такий. Це ось стаканчики. 1500, 6 стаканів. Такі кастрюлі, не знаю по чому. Шість тарілок. Шість тарілок. Одна чашка. Одно блюдо, полтори, так? Да? Так. Да. Полтори тисячі. Так, тепер. Заварний чайник ти не сказав мені стільки, синок? Ні. І сіточку, і дивися, хороше, диви, яка сітка сама. Сітка яка хороша. Ага. Не сказав. Чайник заварной, вопрос. Так, тепер. Ось ці два блюда, синок, це забирають, так? Да? Ні.
Нет. Те, что забирают, я вот сюда положу. Вот. Ага. Забирают вот эти стаканы. Бокалы, да? Вроде бокалы, сейчас я проверю, подожди. А ну подивись. Стаканчики хрустальные. Это не хрусталь. Стикайте. Да, стаканчики. Она просила стаканчики хрустальные. Ну, это же не стаканчик, вот стаканчик. Да, это вместе уже туда пошло, в 1200. Стаканчики. Книжка. Книжка и два салатника. И два салатника. Да, да, я книжку подпишу, да? Тоже. Да, да, да. Давай, да. Подпиши, да. Что ты еще расскажешь, интересно? Ой. Все, пойду я. Оце и все, ты больше ничего не берешь? Ну, а, да, а что ж ты хотела? Кинулись на твое барахло. Оце тебе все сейчас оформлять, да? Что оформлять? И барахло, и все, да? На твое барахло кинулись? Кинулись сильно на твое барахло, кажу. Что воно барахло? У меня все ново. Если что-то не нравится, я оставлю себе. А ты все, ты ж бачишь, я пооткрывала. Сколько будет стоить эти кастрюли? Набор. Ну, хоть узнай сам. Мене он 600 гривен в интернете. Що 600 гривень? Кастрюлі. У тебе? В інтернеті. Та ти що, 600 гривень? Емаль, зараз дорога теж. На, це твоя ручечка, заберися, ну. Це твоя, бо в мене отакі ось, дешеві, та тебе лучше. За дерево не хочуть, салатницю, ето. Ну тоді запишем. Книжку не привіз селектора. Ні. Забувся. Зачем вона в мене стоїть? А, зелень не привіз. А, забув, да. Да, забув. А в мене на завтра немає. Ну, нічого. Тобі воно не допомагає, бачу. Тобі воно не допомагає. Ну, все одно, хороше, треба пити. Досточки не продаєш, нічого. Так, мама, ти... я не можу продати швидше, ніж вийде відео. Ну, ясно. Самелка, а ти оці забираєш отара? Продавати. На, так а то ж не бросай. Ділова. Красиві, два. Забирай всі, забирай. Значить, мені сюди. Так, денежки, коли ти будеш знімати? Не скоро. Дай мені ото. Що тобі дати? Сумку мою. А, денежки не будеш зараз знімати? Ні. Нет. Так, я ж пишу тобі. Тут 31 точно, а сьогодні от воно. Я перепишу. Значить, що тут? Тарілки 4 штуки, стаканчики 100-грамові, є одна книга і два салатника. Да? Скільки денег? Оце 1200 все. 1200 804 тарілки. Ага. Ти ж записала 800 тарілки. Я сюди не писала, це на бумажку. Значить, тарілки. 2000? Тарілки. Зачем ти це пишеш, що ти продала? Я собі записую, це я викину. Тарілки 4 штуки по 200. 800, правильно? 800. Книга, книга. Стільки вона? Книга, салатники і рюмки 1200. Дві салатника, два салатника. Зачем ти це записуєш? Собі. Продала суму, написала, все, собі. Тарілки. Для чого? Два салатника. Ніхер делать. Салатника, книга, тарелки. И что еще? Две салатники, тарелка. Стаканы. Стаканы. Тарелки, стаканы. Надя не звонит? Звонили, балакали, это же деньги вышли. Сделай мне, зачем? Я, у меня нема денег с собой. Я рассказывала. У меня денег нема с собой. Тысячи, це, кому? Надя це не рассказывала. 200. Да, она дивилась в интернет. Вот, 2000. Это сегодня. Оно, 3 октября. Сколько вместе? 2000 тут и там 31. 33. Угу. 33 ты должен. Да. Все. А сколько мне надо еще? Вот это вроде кажется, да? Беру, все равно трачу. Страшно. Ну а как мне с телефоном? Я же никуда не ходю. А что ты не ходишь? Ты парализована? Не, не парализована. Сегодня занималась этим дуже долго. Ну ничего страшного. Тебе сахар височенный делай. Тебе нехрен делать. Слышишь, Самвел? Что, Ру, Ирине звонили? Юлии Валерьевне, позвони. Я напишу, она мне напишет вайбер. Что вы прям, звонить Юлии Валерьевне, когда следующий раз на КТ. Тебе на КТ следующий раз аж зимой, в декабре. В декабре. Вот звони срочно, бо КТ отменится. Не, ну она сказала сегодня, Татьяна Васильевна, я вам скажу. Ну хай она напишет. Ну скажет, позвони, не позвони, я ей напишу. Я не Валерьевне. Можу позвонить, бо мене хочется. Ничего страшного. Ничего страшного. С тобой не случится. Коли тобі на КТ в декабрі? Так, тепер що мені тут робити? Порозкривали? Порозкривали. Закривай двері і сидіть. Як я пройду? Закривай двері. Як хочеш. Кошмар. Для який красивий. Строїла балаган. Красивий який. А
А це горить, я включала, нове горить. Питали за лампу. Скільки ти за лампу хочеш? А, за лампу. Ну, ту ми продали, по-моєму, то 500 зараз буде. Та була б з лампочками дешевше, а тут і лампочка, все й горить, я можу, то 500 рублів. А та без лампочки не горить. Ні, та ні, не так сказала. Я ошибаюся, не так сказала. Господи, що... Ні, ти так сказала, що ця з лампочка і горить. Вроді та без лампочки і не горить. Так, поэтому 300, 500. Настольно 500, запишу. Друг той, хто буде брати, щоб уже в нас трошки ціни були. Ти в мене зовсім мало був, в мене товару багато. Може показали, хто ще взяв. А так вийшло, ті 4. Оці дуже красиві, оцей набор хороший. Да, той красивий, то Міла да. дарила тарілки. Так, да. з Германії, германський. Угу. Ці два нові, а ті два БУ не хотять, я собі оставлю два. На ці тарілки не купили, дуже хороші. О, вони взагалі, якщо що... Глубокі тарілки, да, 6 штук. Так, дуже глубокі. По скільки вона кожна? 150? 600? 900? Да. Хороші тарілочки. Звісно. Раніше вони дешевше були, зараз вони 150, це як мінімум. Та більше, кажуть. Так, да, навіть більше. 6 штук 1200 або 1000. Матрешка, он... Так, да, розкрути, я хотіла, не вийшло. А на сили нема. Дай телефон мені. А де оте, що Коля дарив, що пилісоси маленький такий? Десь тебе тут. Не знаю, не бачу. Тут такі вещи не треба дарити. Приніс букет цвітів, яка копійка є, подарив, поздравив і до свідання. Таке понабирають, а тоді валяється воно. Куди його сплавлять, що його робити? Нове. Це пароварка. Це Юля дарила. Ну, Юля, я пам'ятаю. Ну, воно тобі не треба, абсолютно. Так, скільки ти мені що сказав? 1000. А, матрешка. Хай буде на всякий случай, на той раз. 1000. А що ще ти сказав, синок? Матрешку, що? А, от этот заварник, чайник. А ти Гульнас дзвониш? Гульнас дзвониш? Дзвонила. І що, не бере? А, дивися, хорошо, що ти спомнив. Опять пише. Мені твій телефон задолбав уже. Самвел, що він пише? Я не винувата. Недостаточно пам'яті для запуска вайбера. Поэтому нічого я не можу позвонити. Нікуди. Даже до Іри не можу позвонити. Так що ти скажи, хай Іра не пережива. У мене таке случається часто і густо. Заварний чайник 500, а от це я не знаю, хіромантик. Я не знаю, що у тебе тут? Пароварка каже. Що це за чортівня? Її треба правильно зібрати. Освободіть пам'ять. Значить, ці, оцю ми, навірно, я тепер спомнила. Оці мені трошки готувала, та. Освободіть пам'ять. У нас. У той квартирі, по-моєму. Що ти тебе пам'ять та забита, або що, я не пойму. Не можу ніяк дозвонитися. Так вона каже, відколи мобілізація, дав їх теж об'явили. І от він і не... Вона сказала, що він, от як мобілізація була, перестав писати. Все. І все. Да. Ну 100 тисяч вислав, так? Да? Ну вислав вже, 20 разів сказати. Да. 50, 100 разів тисяч, скільки? А тоді та... Скільки тобі повторять? Що брехала? Хто брехала? А ото тобі писав. Ну то хтось писав. Да, що да. Це за це споминати? Для чого це? Ну, значить, оце правда, що Юля сказала. Пароварка, от Юля, не знаю, скільки вона, треба продавати. Ми нею не пользувалися. На що вона мені потрібна? Не знаю, що тобі тут удаляти. Що тобі тут... Які програми тут удаляти, я не знаю. Я без поняття, що тобі робити. Ну що ж таке? Куда... Я не знаю, я не розбираюсь в телефонах. Куди мені його нести? Я навіть Ірі не можу позвонити. Вона, я не... Дзвони з обичного номера. З обичного телефону. Кончились гроші. Кончились? А куди ти їх діваєш? Ну нема. Пиздец. По 150 гривень поповняв. Всього 100 рублів було.
Все, я пішов, ладно. Настроєння це все слухати. Я сумку дам. Не треба мені твоя сумка. А ти мені розпустиш. Давай. Да, я дам, так не можна. Зараз, секундочку. Сейчас. Вечно телефон. Так, жерло якесь. Сумки, ну не знаю, сумки мені привозь. Я тебе просила. Тяжело, ужасно. И длительно, тяжело. Глуха. Барахолка, блядь. Засрать квартиру вот так барахлом всяким. Ще кажуть, ниже плінтуса упав. Та всі б так. Що ти в одному тапки, тапок один на ноги, другий без ноги. Вони злазять. Я скинула другий, щоб не кричав. Так, тепер вставляй сюди. Давай, давай, сюди, давай. Треба було одразу ті тарілки тут. Давай їх на розбий. А там хорошо закутуй, хороші тарілки. Ми даємо не для того, щоб розбивати. І книжку забрав, да? Це Надя дарила? Да. Де вона це взяла? Все. На кладбище? Ні. Так. Ну ти бачила ці тарілки чи стакани? Бачила, хрустальні. Як кладбище. Хрустальні. Є Білорусі, хай беруть, взагалі запечатані, вон вони лежать. Города Білорусі. От, закриті. Все, ладно, там. Давай. Ну все, пока. Мені переступити та закрити? Хочеш. Чи ти сам закрий? До мене 10 рук. Ну давай, зачем. Давай, закрию. Не пропадай. Мені треба тепер йти, я не можу нікуди позвонити. Хоча б 50 рублів. Кидні. До последнього, поки своє не зробиться, егоїстка. Кричить до сих пор. Кинь мені, щоб я не йшла. Зараз відкриє двері. О, блядь. Павка, не кинеш мені 50 рублів? Чого ти ореш? Я тобі кажу. Ти що, в колхозі? Не кинеш. Куди кинуть? На телефон. Давай телефон, я прям кину зверху. Уже кину? Прям зверху кину на телефон. Так ти деньги поклав? Как? На телефон положить? Сверху просто 200 гривен положить? Деньги положить? Положи деньги на телефон сверху. Та тут надо йти мені вдіватися. А, оце ж і мені надо. Я не хотіла йти. Давай, ладно. Ой, ладно, не хочеш мені. Їдем на нову почту, ребята. Едем в соседние. Едем отправлять посылки, ребята, с вами. Ох, мне так приятно, когда я выношу с квартиры вот это все, понимаете? Это все, у меня освобождаются эти полки, шкафы. Как я люблю пустоту, если бы вы знали, насколько я люблю вот эту пустоту. Свободу в голове, чтобы в голове было пусто. Ну, короче, я люблю, когда пусто, вот честно говорю, вот этот, когда у меня есть антиквариат, он у меня стильный антиквариат, то есть у меня вот должно быть та интерьер, когда нет ничего, вот какие-то часы, подсвечник, стульчики, софа, картины, все, никакого вот этого мелкого, везде налепленного, этого быть у меня не должно, понимаете, и чтобы заваленных вот этих шкафов, вот этим барахлом, ох, мама дорогая, это просто жесть. Я так рад, что я продал и аппарат для давления, и витафон, и ту колоночку, и те кошелечки. И те сейчас еще шапочки надо, шарфики хорошо там поставить, цену хорошую, чтобы люди позабирали. Вот, все куртки, кроме вот той черной. Черная куртка большая, очень хорошая куртка. 500 гривен, это вообще бесплатно. Там карманчик застегать ее, кто умеет делать женщины. Тягать, да хоть где, хоть по дому, хоть куда, хорошая куртка. В квартире сейчас. Газа не буде, будемо в квартирах закутані лежати, як куколки. Сьогодні теж десь прилетіло в Дніпрі на околицях, написали, я не зрозумів, де, я не слышал. Не слышал сьогодні нічого. Фу, як хорошо, коли пусто, як хорошо, як я люблю вот эту пустоту, я від нього кайфую. Дядька, подожди, ты герой в прошлом. Сейчас я герой.
Идем на новую почту. Из новой почты просто в шоке, когда я прихожу. Новая почта просто рыда. Блять, это пипец. Это 40 с чем-то посылок. Я стоял мокрый, у меня два мешка с пакетом, с мамиными стаканами. Вот такой, весь мокрый вышел с почты. Вот это все такое. Там где-то не так дали номер. Там где-то что-то она спутала другое. Там третий написал не то, блядь, цифру. О, боже мой. О, мама дорогая. Это капец, это жесть. Это жесть, я еле живой, блин. Я стоял, наверное, час на почте, все отсылал посылки. Но зато все продано. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, братя українці, усміхнеться доля, згинуть ночі. Ворожень, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Україна! Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Це як на ратуші сьогодні от був. О, бля. Це капець. Ребятки, написала мне Олеся, у которой жила мама. Самвел, привет, хочу попросить тебя об услуге. Сегодня заходила в подъезд, и на меня выскочил маленький рыжий котенок. Я его пока оставила в квартире, где жила Татьяна Васильевна. Не смогла пройти мимо. И сижу, рыдаю над ним. Мы уже кругом выставили посты. Пожалуйста, ты можешь видео спросить? Может, кто-то из Хмельницка возьмет его? Это, наверное, девочка, похожа на Томаса. Можешь дать мой номер? Я понимаю, что тебя многие просят и уже надоели, но... Лянь, ты казайка. Боже мой. Ой, ты красавица какая. Яка гарнюнечка, ой, зайченька, така буде в когось жити. Ой, яка вона красива, боже, яка вона янтарна. Я говорю, да, дать номер, а інстаграм місто будуть наярювати. Вона є інстаграм, я говорю, прийшли. І от так написано, можна так і сказати. Запасніко Лесія. Вот так написано в Инстаграм, поэтому кто в Инстаграме, зайдите, найдите. Может быть, ребята, кто-то есть из Хмельницка, заберет, то пожалуйста. Смотрите, какая девочка красивая. Боже, это сестричка, вот такое чудо. Гляньте, они вообще похожи цветом. Это такое самое. Эй, а ты такой был. Ты девочка, Ляника. Ляника девочка. Девочка, вотчика. Весь. Вон девочка. Да. Бачите, яка дівчинка красива. Вон вона. Ага. Каже, візьміть. Візьміть дівчинку. Візьміть цю дівчинку. Братан, їх подару сам велкий. Візьміть дівчинку. Напишіть Олесі. Да? Да. На щастя комусь понесе, ребятки. Послухайте мене.